До нашої редакції звернулися обурені жителі СМТ Кольчино Мукачівського району. Пан Віталій каже, його сусіди провели трубу, через яку спускають каналізацію до річки. Інколи ці нечистоти потрапляють і на його подвір'я. Тут пішли дощі, зарядили, і в сусіда прорвало. Я пішов подивитися, що там, почав психувати. То страшне, що тут почало творити. То хімія почала суцільна чорнота лізти від. То видко, це все познімано. Вони почали, видимо, чоловіка не було вдома, вони почали то розкопувати. Я коли побачив, що там ні шахти, ні нич, і просто труба прямиком шурує на ріку. Чоловік розповідає, у нього, ймовірно, через цю ситуацію почали гинути свійські тварини, які були біля витоку. Я не знаю, що вже й казати, чесно повісти. Ну, потім я пішов на ріку, коли я побачив на свої очі, що там це робить, що там труба напряму то виходить. Все, вже бесіди немає. Я вже туди точно зрозумів, що вони тут все пускають у ріку. Пан Віталій розповідає, зверталися і в селищну раду. Я звертався 10-го числа, перший раз прийшов їм раз із заяву, бо не знаю, де піти, бо то ужас. А я пішов у сільраду, пішов в город, пішов у сільраду. Зам голови мені сказав, напишіть дві заяви у сільраду. Я думаю, може, ще вони не мали розкопано там до кінця. Думаю, може, якусь люди, всякий є різний случай, може прийдуть та хоч вибачаться. Вони не вибачення, не ніч. Вони то проігнорували такої у порядку вещей. Ну, я пішов на сільраду, написав заяву, то вже був понеділок, вроді би. В суботу був у городі, а в понеділок їм написав заяву. Телефоном ми зв'язалися із селищним головою, який підтвердив, що звернення вони дійсно отримали, і встановлений термін воно буде розглянуто.